Всім привіт! Сьогодні будемо пересаджувати наш ананас, оскільки нам здається, що він росте в завеликому для нього горщику. Тож одразу до справи. Звільняємо ананас старого горщика. Як бачимо, коріння досить маленьке і потрібно підібрати горщик відповідного розміру. Ось цей буде ідеальним. Обов'язково повинні бути дренажні отвори. Беремо універсальний ґрунт і досипаємо розрихлювачі, оскільки виробники додають його недостатньо. Підійдуть перліт і вермикуліт. Обережно саджаємо, щоб не пошкодити коріння. Ну от і все. Ось так він виглядає. А у вас є екзотичний улюбленець? Напишіть про це у коментарях. А ще підпишіться і тисніть лайк, якщо сподобалося відео. До нових зустрічей!